Івановецька ТГ утворена 12 червня 2020 року розпорядженням Кабінету міністрів України шляхом об'єднання сільських рад сіл Іванівці, Бобовище, Жуково, Копенівці та Лохово. Івановецька об'єднана територіальна громада знаходиться в Мукачівському районі. До її складу увійшло 13 населених пунктів з адміністративним центром у селі Іванівці. Сьогодні в рамках проєкту «Життя після об'єднання» ми завітаємо до цієї громади та з'ясуємо, як змінилося її життя після об'єднання. Кожному населеному пункті функціонують заклади освіти. Школи у хорошому стані, в приміщеннях тепло. Наша гімназія складається з двох корпусів – початковий корпус і основний, де в початковому корпусі навчаються учні перших-четвертих класів, а в основному – 5-9. Кількість учнів – 170 у нас. Початковий корпус – 68. А учні 5-9 класів – 102. Школа у нас хороша, тепло діткам, комфортно, уютно, маємо хороший комп'ютерний клас. Учні мають усі умови для повноцінного навчання. Школа забезпечена всім необхідним. Під час проведення уроків інформатики кожен учень має свій комп'ютер, сидить за комп'ютером. Всього в школі маємо 25 комп'ютерів. Матеріальне забезпечення хороше. Маємо 5 інтерактивних дошок. Вчителі мають змогу якісно проводити уроки, використовувати інтерактивні вправи з учнями на уроках. І початковий корпус добре забезпечений обладнанням і в основному корпусі. Проте працювати ще є над чим. Учням Івановецької гімназії критично не вистачає спеціалізованих приміщень, таких як спортивний та актовий зали. У нас є така проблема, що не маємо ні актового залу, ні спортивного залу. Ось над цим питанням потрібно нам працювати і керівництву нашого відділу освіти і громади, щоб учні могли, як кажуть, одержувати відповідні послуги освітні. Цього у нас, на жаль, немає. У Лохові заклад освіти в гарному стані. Приміщення доглянуті, у класах тепло. Дбають тут і про інклюзивну освіту, для якої виділені окремі класні приміщення. В школі навчається 238 учнів у 12 класах. Школа заснована в 1963 році у 4 корпусах. Школа з 2015 року носить ім'я Юрія Герца, художника, який народився в нашому селі, є уродженцем нашого села. В школі є історико-краєзнавчий музей, працюють гуртки, факультативи, маємо свій шкільний автобус, підвозимо учнів із села Жукова. Якісні знання демонструють і самі учні Лохівської школи. В цьому році, за підсумками зовнішнього незалежного оцінювання, школа посідає третє місце в області за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Колектив, педагогічний колектив хороший, є багато вчителів, старших вчителів, вчитель-методист, тобто є гарний потенціал, ну і відповідно маємо хороші результати, якісні знання надаються учням у школі. Гордимося своєю школою. Ну, після об'єднання в територіальній громаді, звичайно, що більш оперативно вирішуються будь-які питання, які забезпечують функціонування школи. Назва школи міняється, статути міняються, дуже багато міняється документів, але вже більш-менш робота у територіальній громаді налагодилася, працює відділ освіти, культури, молоді і спорту в територіальній громаді. Вирішуємо оперативно всі питання. В школах внутрішні убиральні. Дбають тут і про благоустрій території. Навколо закладів освіти чисто. Облаштовано зони для відпочинку. Убиральні внутрішні, вони ще облаштовані, коли школа підпорядковувалася відділу освіти Мукачівської районної державної адміністрації. Так, убиральні внутрішні. Хотіло б, звичайно, щоб більше коштів виділялося для нашої школи,
територіальною громадою, Івановецькою сільською радою. Ми написали бюджетний запит для того, щоб облаштувати і спортивний майданчик з штучним покриттям. Але розуміємо, що коштів для всіх шкіл в Івановецькій сільській раді відразу не буде вистачати. Тому на перспективу, що можна, стараємося в школі ще дооблаштовувати. При школах діють гуртки та позаурочні заняття. Дітки беруть активну участь у різного роду розвиваючих заняттях, співають, танцюють, займаються рукоділлям. Не забувають і про патріотичне виховання. Є в нас гуртки, учні відвідують гуртки, люблять ходити на гуртки, працюють гарно з учителями. Ну, позаурочний час у нас працюють різноманітні гуртки. Це військово-патріотичного спрямування, патріот, джура, школа безпеки, танцювальний гурток працює, у нас соловейко гурток працює. Значить, діти зайняті після уроків в школі. Деколи не хочуть навіть йти додому. Бувають такі випадки, що батьки дзвонять, ось де ще діти є. Особливо це стосується гуртка «Соловейко». Діти громади беруть активну участь у змаганнях та конкурсах, де займають призові місця. Діти колись наші приймали участь у військово-патріотичній грі «Джура», були переможцями в Мукачівському районі і представляли Мукачівський район на обласних змаганнях. Особливо це футбол. Волейбол зараз змагання йдуть такі, що страшно. Ну і коли вже погода дозволяє, то легкоатлетичні змагання. Тож, як бачимо, робота у школах ведеться. Позитивні результати є. Чого не скажеш про дошкільні навчальні заклади. Ми завітали до кількох садочків і всюди отримали однозначну відповідь. Без вказівки зверху нічого не розкажуть. Я рада вас бачити на території нашої громади, але ніякі коментарі я вам давати не буду. Мене не попереджав ніхто, ні начальник відділу, ні Івановецький сільський голова, що в нас будуть гості, буде М-студіо, буде щось знімати, їм треба надати якусь інформацію. Тому вибачайте. Мені подзвонять надати вам інформацію, я без питань. Розумієте? Ну, це просто не якась секретна інформація. Ні. Дивно, адже садочки функціонують, території навколо будівель доглянуті. На перший погляд приховувати нічого. І хоча це державні установи, проте побачити і дізнатися більше про виховання дітей у садочках нам не дозволили. Причини лунали різні. То керівник садка на обіді, то у відпустці, то ще щось. Підозріло, чи не так? Директорка, ні, ми не маємо права. Вихователі ніч. Вони ніч не будуть давати. Вибачте. Культурне життя у громаді виглядає значно краще. Бібліотеки функціонують і користуються популярністю серед читачів різних вікових категорій. У кожному селі є бібліотека, працює бібліотека. І учні відвідують, скажу вам. Учні відвідують, люблять бібліотеку. Всього на території громади функціонує 7 бібліотек, а ось із будинками культури складніше. Споруди є, а от працівників у них немає. Бібліотека на села нашої сільської, бувшої сільської ради, на село Чериївці, Лохово і приселок Клинівці. Так, то приблизно населення 1500-700 осіб. В наявності на теперішній час 7,5 десь приблизно так тисяч книг. Галузева література, художня, дуже багато ще такої літератури російської, що ще, ну, не можна її списати, бо надходження малої. Тепер, як ми перейшли на ОТГ, зовсім надходження не було, бо ще це не сформувала громада, ще гроші на то не виділили, лише на зарплату, ну, на утоплення. Так, думаю, що буде. Було колись у нас багато періодики, журнали, газети. Дуже це користували люди ними, бо приходили, просили якусь статтю про щось там, десь когось прочитав або побачив. Наразі книжковий фонд бібліотек поповнюють хіба місцеві жителі, наприклад, взявши участь у акції «Подаруй бібліотеці книгу». Адже питання фінансування культури поки не на черзі. Та й усучаснити заклади зайвим не буде. Самої головної бібліотеці – комп'ютер, інтернет, а того в нас немає. І ні в одну, одна або дві бібліотеки, що з районної бібліотеки нам передали їм комп'ютер, Бобовище і Клячаново. Три заклади на території громади надають первинну медичну допомогу. Амбулаторії та ФАПи в задовільному стані, працюють у звичному режимі.
Кількість населення, яке обслуговує амбулаторія, 3835, із них дитячого 870. До амбулаторії прикріплено 5 ФАПів. ФАП села Грибівці, ФАП села Ільківці, ФАП села Купінівці, Мікулівці і Щасливе. В амбулаторії працюють 2 лікарі, лікар-педіатр і 2 сімейні лікарі. Поряд із амбулаторією у селі Бобове ще функціонує філіал швидкої медичної допомоги, який обслуговує колишні села, перше перераховані мною, плюс села Лохово, Жуково, Чиріївці, Лавки, Іванівці і Клячаново. Кількість населення, яке обслуговує філіал швидкої медичної допомоги, 9340 чоловік, жителів. Після утворення територіальної громади місцеві жителі спостерігають багато позитивних змін. Проте працювати ще є над чим. Як розвивається країна, так би нехай розвивалося і село. Хотіла би, щоб більше зосередили увагу на освіті, на медицині, щоб трошки дійсно медицина і освіта – це є важливі, як кажуть, аспекти в кожної людини, тому що в нас є дітки, в нас є майбутнє, треба працювати над тим, щоб було покращення. Садик, звичайно. І завжди болючі питання. У нас, на жаль, на превеликий жаль, молоді немає де бувати. Раніше хоч працювала культура, культурний заклад, клуб наш працював. Крутили якісь фільми для дітей. Можливо, над цим так само треба покращення зробити. І я думаю, що Бобовище – це найкращий центр, де би могли молодь із сусідніх сіл зустрічатися, якісь гуртки. Проте не всі відчули переваги об'єднання. Як і живу, так і живу. Ще й хуже стало. Все, як було по-старому, так є. Люди чим хочуть ліпше би було, а то ніч. Зарплати малі в нас. Інфраструктура у громаді не менш важливе питання. Частина доріг тут у хорошому стані, є асфальтобетонне покриття. Однак інша частина ще потребує різного роду ремонтних робіт. А як би ви оцінили якість доріг? Так, 50 на 50. Покращилося, бо яму поробили. Сміттєве питання в громаді ніби врегульоване. Місцеві розповідають, що побутові відходи вивозять. Відповідні договори про це укладені. З'ясувати подробиці цього та багатьох інших питань нам не вдалося. Адже голова громади виявився занадто зайнятим для спілкування з нами. У вас проблемне питання? Ні. Ну і все, тоді до побачення. Мені треба підготовити. Що ви хочете мені задавати? Ні, будь ласочка, ні, в мене є проблема, по селу такі, що... Сподіваємося, вирішити всі проблемні питання таки вдалося, адже громада молода, у ній ще є над чим працювати.